Тим часом українцям продають газ у 8 разів дорожче собівартості. Реальна ціна кубометру газу українського видобутку становить 1 гривню. Збувають його у 8 дорожче. Батьківщина пропонує конкретний механізм зупинення тарифного заколоту та здешевлення газу. Про це заявила голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко із трибуни Верховної Ради. Вона повідомила, що зараз в Україні покривається наймасштабніший корупційний злочин, який тільки можна собі уявити. Політик навела інтерв'ю головного виконавчого директора НАК «Нафтогаз» Отто Ватерландера, який визнав, що видобуток українського газу коштує близько 1 гривні за кубічний метр. Тобто на бідних українських родинах заробляють 800% прибутку. Ми пропонуємо діяти негайно, треба заслухати на цю тему прем'єр-міністра і негайно створити тимчасову слідчу комісію по НАК «Нафтогазу». Розглянути наш спільний законопроєкт номер 4680 про те, щоб український газ за собівартістю плюс 30% прибутку віддати людям і бюджетним установам. Так ми зможемо знизити тарифи для українців, зазначила лідер «Батьківщини». Також вона вимагає порушення кримінальних справ проти всіх керівників «Нафтогазу», які наживаються на українських родинах.